Так, доброго дня. У нас сьогодні відеоогляд електрокармарізки LAN 5. Перевіримо її в роботі. Включимо одне відро буряка. Так, потужність двигуна у нас 1,7 кВт. Кармарізки виготовляє завод Савік, місто Вінниця. Для захисту двигуна стоїть термореле, яке при перенавантаженні двигуна вимикається автоматично. Ріжучим елементом являється 4 ножі, розміщені на диску. І так, запустимо кармарізку, подивимося, скільки часу у нас піде на подрібнення буряка. Відро у нас вийшло трохи переповнене. Ну, фракція отака от. Нагадаю, що ножі можна регулювати по висоті, фракцію можна робити більшу. Меншу також. Все, всім дякую за увагу. Всього доброго.